Вітаю, підписники! Сьогодні ми будемо наносити засіб антидощ, той, який ми робили у попередньому відео. Тому дивимось. Для початку ми очищаємо скло звичайним очисником вікон. Тепер беремо абразивний очисник скла. Ось такий, як я показую на відео. Зараз я його розпакую. Його потрібно гарно збовтати. Наносимо засіб на губку, яка йде в комплекті, і починаємо очищати скло рівними рухами, так як показано на відео. Але зразу попереджу, бажано заклеїти всі пластикові або гумові частини, на які може попасти абразив, тому що він потім погано змивається і залишає білі сліди. Гарно тремо. Змиваємо дистильованою водою наш абразивний очищувач скла, і наше вікно залишилось ідеально чистим. Витираємо його насухо. Можемо починати наносити наш засіб антидощ. Беремо ватний диск, змочуємо його розчином і наносимо тонким шаром на охолоджене вікно. Після нанесення даємо декілька хвилин, щоб спирт випарувався і залишився лише силікон. Можемо розполіровувати наш засіб.
насолоджуємось ефектом.